Петриківці просто більше пощастило. В кожній картині ж нема негатива. Ну, тому що не вписується в сучасний арт-ринок. На хліб? Напевно, важко заробити цим мистецтвом, на жаль. Вітаю глядачів Суспільного. Ми у майстерні художниці Галини Назаренко. Далі будемо говорити про те, чим сьогодні є петриківський розпис, яким він має бути в Україні, у світі, як свого часу зросіщували це народне мистецтво, до чого це призвело та що ми ще не знаємо про петриківський розпис. Конів петриківки малювали завжди, але їх малювали, як правило, ну да, був у білокінь, був кінь. Але він був, ну, опять же, традиційні кольори тоді, які фарби були, анілінові, да? Зараз у нас уже вибір на гаманець і на бажання, що по кольору, що по використанню, чи це масло, чи акріл, чи гуаш, при бажанні. Тому вже трішки і спектр, напевно, використання, і все змінюється, не стоїть на місці. От недавно в нас зайшла розмова за золотий колір, що не використовує Петриківка. Але все змінюється, все розвивається. Ну не може же Петриківка так зупинитися на тому, коли малювали яєчним жовтком і фарби з соку. Так же, коли зараз усе є. Тоді, коли не було, так. Але все одно незмінно залишається те, що ми малюємо пальцем і котячим пензликом. Цьому заміни ми не знайшли. Який найстарший з них? Той, що найбільше стертий. Ну, точно Покажіть. Я не можу скажу. Напевно, більше все, що цей найстарший, дивіться, вже такий. Де такий він благенький. З вами бував? Чи скільки Ой, років? Ой, це я не знаю. Ну, це вже я вам не скажу, скільки років. Ви розумієте, воно так, як малюєш, привикнеш, потім його відкладаєш. Але одне, що коли їздю за кордон по виставках, як правило, завжди проходять майстер-класи. Тут завжди везеш штук 20-30 пензликів, тому що саме найбільше, напевно, було не онлайн, а вживу майстер-клас – це на Кіпрі. Ну, тільки не скажу, ну, зал якраз старовинний такий був, багатенько було. Як сприймають за кордоном? Петриківку знають. До речі, знають, я ж вам кажу, ну, опять же, я здивувалася. Знають як сувенір чи знають як високе мистецтво? Як сувенір. На жаль, як сувенір, але ж, опять же, це те, що ми перед цим говорили, що вона недоцінена. От те, що ми зараз хочемо вести його і справді з нього зробити високе мистецтво, і дійсно це можливо. Тобто виставка, галереї? Так. Сувенірка теж повинна бути. Ми її нікуди не дінемо, і це робочі місця, і це праця художників, і це збереження. Але, опять же ж, повинна розвиватися, і правильно ви задали запитання, чи яке високе мистецтво. Так. Отакі картини. Які ми бачимо у вас на стінах? Це високе мистецтво. Це високе мистецтво. І можливо ще, і опять же ж, можливо, що там трохи може ціна недооцінена. Якщо порівнювати, наприклад, ну, з арт-ринком душ абстракції ті в сіті. Ми можемо назвати ціни зараз? Можемо, а чому не можна з картини? Це десь, опять же, беремо, залежно, опять же, все залежить від художника, так? Да? Ми про це говорили, що молоді ті, що працюють у петриківському розписі, намалювали пари картини і вже хочуть на цьому заробити. Ні, тут повинна опять же складова. Тут ім'я важливу роль грає, тут опять же майстерність. Ну і потім і попит, да. За свої, можу сказати, це діапазон від 100 до 1500 доларів. Поки що дорожче не вдавалося продавати. Ну як, я на хліб не заробляю ним. На хліб, напевно, важко заробити цим мистецтвом, на жаль. Це тому, що в мене змога є. Мені чоловік дає на це кошти, в мене змога є купити і хороші матеріали, і фарби, і теж полотно італійське, і пензлики. До речі, вони теж зараз дуже дорогі. Я думаю, що настане час, що буде більше державні програми. До речі, в нас розпочали будувати музей, сучасний музей петриківського розпису. І справді це буде супер. До речі, петриківці дуже неоднозначно про це сприйняли, тому що прибрали майданчик дитячий. Там скульптури були, якщо відверто, скульптури ті були жахливі. Я так рада, що їх прибрали. Але те, що буде музей, ви розумієте, не розуміють. Якщо грамотно зробити підхід, це може якраз бути культурним осередком для села. От іменно це те, що виходить. До речі, під час війни дуже багато переселенців. Петриківка, як я кажу, я розумію, що в них різні погляди, але вона зажужжала, як я кажу, да? Ожила. І якраз от надо осередки такі робити.
І, можливо, навіть з цього малого може піти те високе мистецтво. Опять, тим паче, що в наш час онлайн все, да? Онлайн можна виставки на весь світ робити. Але, опять, грамотно, повинно, сучасний підхід бути. Я маю надію, що воно так і буде. Якраз було це місце, таке, знаєте, як я говорю, куточок родини, ну, не родини, родів, да? Це мамин рід, це тата рід, це онук. І тут захотілося, воно як попросилось, але ж опять же ж попросилося, звісно, якщо родове, то як дерево життя. Ну, опять же, не традиційне, а таке, як моє бачення, да? Рід, він же ж великий. Потім ті, що зараз живі, і діти зверху, манюсінькі ще. Ну, таке, знаєте, переосмислене дерево життя, на мій бачення, біле. І це не ті кольори, які ми звикли бачити. Жовті, зелені, соковиті, але тим не менш, це петриківський розпис. Ну, і опять же ж, моє бачення. Да? Навіщо він нам зараз, петриківський розпис, яким він має бути в Україні і в світі? По-перше, він якраз відображав українську, справді, українську душу. От іменно українців, які ми, от такі ми яскраві, ми веселі. Дивіться, беремо по картинах, в кожній картині ж нема негатива. Сім'я. Позитив, на щастя, на кохання, там десь про діточок, про врожай. Все на позитиві. Ну, нема негативного. І навіть якщо беремо старі мальовки художників, чорних кольорів не було. Це вже теж у сучасненні вводять. Ну, теж воно не притаманне. Я так аналізую, я стараюся майже його взагалі не використовувати. Розкажіть про те, як от намагалися це знівелювати у радянські часи. Як зросіщували петриківські? Зросіщували чорне тло. Ну, опять же, я говорю, дивіться, чорне тло не притаманне петриківському. Петриківка – це білі стіни от хати, от настінних розписів і… От скрині. Це були темнозелені, охристі, вишневі. А чорне, це взялося, опять же, що ті візьмемо хохломи. Ну, мені здається, це моя гіпотеза, що якраз це був той шансик, що нас не знищили. Що ми трішки зрусіщили нас тим чорним тлом. Але зараз він так уївся, що я дивлюся, навіть і вроді розуміють, хто що, ну, не повинен чорне бруть. Його ж можна замінити темно-зеленим, темно-синім, темно-вишневим. І воно буде благородне, красиве. На вашу думку, зараз важливо доносити те, яким є істинний петриківський розпис? Воно ж важливо завжди було. Одне, що... Ну, опять же ж, немає інституції, щоб це було, опять же ж, я ж кажу, що грамотно подано. Не так, знаєте, самодіяльність. Самодіяльність, вона на кожному кроці. Але от правильний сучасний арт-підхід. Опять же, щоб коли прийшов глядач, щоб його зачепило далі. Ну, опять, що я говорю, що особливо коли за кордоном проводиш виставку, обов'язково потрібно майстер-класи проводити. Тому що коли ти їм показуєш, що ми малюємо пальцем і малюємо тим котячим пензликом, уже вони тоді зацікавляються, і вони тоді далі, далі, далі взнають. Як ви вважаєте, яка мета була тоді, коли хотіли зросіщити петриківський розпис? Тоді вижить. Мені що здається, що якраз це... Був той шанс, що вижить, тому що в кожному регіоні були розписи. Їх знищили. От навіть подивимося, в Росії скільки розписів на сьогоднішній день, да? А в Україні їх там на пальцях одній руки можна. Це Петриківка, Опішня, Косів, косівська кераміка. Тобто зросіщити – це значить прибрати ідентичність. Брати, ну, ідентичність, думаю, Петриківки, що це український петриківський розпис, зробити їх усіх такими уніфікованими. Але не вдалося. Опять же, вертаємося, я ж кажу, на кожному етапі був хтось, щось справді був такий, знаєте, що талановитий. От в експериментальному у нас, наприклад, я не скажу, що це прямо така категорична заборона була, але ми про це говорили, піднімалося, що чорне тло – це Росія, це не українське, і взагалі це не притаманне петриківському розпису. І ми не малювали. Але, ну, а на фабрики дружби, це під радянські часи, там малювали. Але в той час, ось дивіться, в 25 країн світу вироби з фабрики дружби експортувалися. Це ще й валюту приносили.
Ну, чи знали про те, що це Україна і Петриківка? Думали, що це Радянський Союз? Не знаю. Іде зараз передача цих традицій? Цікавляться нові майстри? Цікавляться, але воно так зараз якось... З однієї сторони, ви знаєте, двояке відношення. Тому що оці, що за межами Петриківки, їх одразу практично видно. Я ж кажу, це... Винятки, коли він з Петриківкою не зв'язаний, і щоб він був супер. Да? Вони чуть-чуть помалювали, і вони вже себе вважають, що вони художники. Ну, те, що вони цінять, може, то й хорошо, може, і ми тоді, петриківські ночники, коли себе більше цінить. Але майстерність. Я, от, наприклад, беру по собі, я до сих пір щось чуся, щось там думаю. Вона, ну, повинна... Художник і повинен, напевно, так, як, все життя бути у пошуку. А серед людей є цікавість? Ви проводите майстер-клас? Ну, звісно, що є. Ну, Петриківка – це позитив. Ви розумієте, мені дуже подобалося. Це як арт-терапія, можна так. 100%. Дуже подобалося, знаєте, це, от коли в Японії, як я була, це якраз було на виставку, я вже не їздила, а їздила спочатку... Якийсь фестиваль був, і майстер-класи 2 дні ми проводили з японцями. Вони такі трішки зажаті, да? Такі стримані, що в одягі вони стримані, в поведінці. Малюють такі стримані, а потім починають малювати. І знаєте, таке враження, от іменно от петриківського росту, як у малих дітей, особливо, я ж кажу, коли цим пальчиком, коли оцей вони пензлик котячий бачать. З 24 лютого чи виникало щось, якісь такі проекти подібні? Були спочатку ідеї, проекти, щось я вам скажу. Вони швидше були, опять же, як арт-терапією, щоб трохи, тому що я по собі бачила, я почала заходити, я думаю, багато хто почало заходити в депресії. Да? Ви малювали з 24-го? Можна сказати, я практично не малювала, але в мене були доробки, знаєте, такі, як розфарбовки. І я її просто друкувала, і людям кажу, беріть, розфарбовуйте, малюйте, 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 малюйте. І я думаю, що якраз це було, ну там була основна тема, це ангелика моя любима. Але, а так, я ж кажу, мені самі сумно, що я не малюю. Маю надію, що коли закінчиться війна, що ми якийсь крутецький проєкт зробимо. Але на той рік, я не знаю, як воно буде, вже, на жаль, не знаю, який університет, стоки теж вийшов. Теж хочуть якесь мероприємство провести і вже списувала зі мною. Я таки зрозуміла, що працівники цього чи університет, чи інститут будуть лекцію читати навіть по петриківському розписі в Токіо. Тому що питали питання, де, яка різниця. От тут теж в них було питання, яка різниця між хохломою і петриківським розписом. Хоча є теж, опять же, гіпотеза, що хохлома – це пішла від Петриківки. Якщо беремо історично, Україна, ну, такі коріння має, що ті хохломі не снилося. І навіть розпис беремо. Він, ну, опять же, це те, що досліджувалося. Да? Якщо беремо трипільську культуру, там вже був розпис. Тоді не було. Да? А в нас вже були якісь розписи. І потім він відозмінювався. В кожному регіоні свій був. Петриківки просто більше пощастило. Що просто на кожному етапі знаходився той, хто зберігав. І, напевно, було в той час, це дуже важливо, щоб зберегти. Да? Наприклад, ведучі, навіть українські, взяти кураторів, вони не візьмуться за Петриківку. Чому? А тому що на цьому не заробиш. А підрозумі... чому не заробиш? Ну, тому що не вписується в сучасний арт-ринок. Ну, а ми так робимо. Потихеньку. Все ж таке, мрія така є, і я думаю, все ж таке, колись, зараз, звісно, в ці часи всі заговорили про Петриківку, і я думаю, що після війни буде мінятися, і якраз, можливо, цей буде шанс той дійсно вписатися от іменно українській культурі. Раніше затирали українську культуру, робили з нас манкуртів, да? Щоб ми не знали нічого. Навіть не завдяки, як ото, незважаючи ні на що, десь на подсознанні, по частичках, все одно ця культура збереглась українська. Ну, тепер ми будемо її показувати вже на весь світ так гучніше. Дякую, що були з нами. Ми сьогодні спілкувалися про петриківський розпис із художницею Галиною Назаренко.